всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини у студії Анастасія Чичко. Впродовж двох днів, 14 і 15 листопада, в окремих мікрорайонах Тернополя, а також довколишніх селах, не буде води. Не припинять водопостачання у центральній частині міста, мікрорайоні Новий Світ і Старий Парк. Про це нам повідомила прес-секретар «Тернопільводоканал» Наталія Турчин. За її словами, відключення пов'язане із плановим промиванням водопровідних мереж. А від 00 годин 14 листопада до 24 години 15 листопада буде припинено водопостачання частини Тернополя, а також довколишніх сіл. Вода з пониженим тиском буде подаватися у помешканнях на вулицях Оболоня, Бродівська, Лук'яновича, Малишка, Польового, Коцюбинського, Стадникової, Чернівецька. Тобто вона може бути відсутньою на верхніх поверхах або подаватися з низьким тиском. У решті мікрорайонів міста, на жаль, крани будуть сухими. Починаючи вже зранку 15 листопада, це четвер, в окремих точках розподільчої мережі, в квартирах, може вже з'являтися вода, але вона буде з підвищеним вмістом хлору, тому непридатна для вживання в питних цілях або для приготування їжі. Промивання водопровідних мереж – це щорічна процедура. Здійснюється воно восени і навесні, як правило, і передбачається технологію експлуатації власне, водопровідних мереж. Також сьогодні через проведення ремонтних робіт не буде електропостачання у деяких населених пунктах Тернопільщини. До 16-ї години світла не буде у селах Куряни, Волиця і Лози Бережанського району. До 17-ї години без електропостачання будуть села Бодаки, Котюжини, Озерна і Чистопади з Барайського району, село Попівці Кременецького району, села Галущинці, Токи і Богданівка Підволочиського району, Микулинці та Ілавче Теребовлянського району і Сосолівка, Пробіжна і Товстеньке Чортківського району. Про відключення електроенергії нам повідомила прес-секретар «Тернопільобленерго» Наталія Лисак. За кілька хвилин у Тернопільській спеціалізованій школі першого ступеня з поглибленим вивченням іноземних мов розпочнеться національний урок безпеки. Проводитимуть його для учнів працівники обласного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій. Про це нам повідомила речник пожежно-рятувальної служби Ірина Крупа. За її словами, рятувальники ознайомлять дітей зі своєю професією і розкажуть про правила безпеки. На місці також працюватимуть наші кореспонденти, тож репортаж про це дивіться о 17-й годині, а також слідкуйте за оновленням щодо цієї події на нашій Facebook-сторінці «Новини ТТБ Обласне радіо». Далі про спорт. Сьогодні о 14-й годині на центральному стадіоні Тернополя відбудеться футбольний матч Чемпіонату України серед студентів вищих навчальних закладів. Гратимуть тернопільська команда педуніверситет і футбольний клуб із Чернівців – університет. Про це нам повідомив тренер тернопільської команди Василь Івегеш. За його словами, це сьомий тур змагань. Відбудеться матч студентської ліги, це буде університет Чернівці і ФК Тернопіль, команда, яка зараз знаходиться на першому місці, хоча ми знаємо, що не набагато вони відстають від нашої Чернівці, де Чернівці цілий час є фаворитом і нашим конкурентом номер один. Я думаю, що буде цікава гра, тому що все на протязі всіх років ці команди практично участвують у чемпіонаті студентської ліги і запрошуємо болівників у стадіон. На події також будуть наші кореспонденти, тож слідкуйте за оновленнями на нашій Facebook-сторінці «Новини ТТБ Обласне радіо». І на завершення про погоду. Сьогодні на Тернопільщині буде хмарно, з проясненнями, впродовж дня можливі короткочасні дощі. Температура повітря впродовж дня коливатиметься від 7 до 9 градусів тепла. Про це нам повідомила синоптик обласного гідрометцентру Оксана Озимків. За її словами, до кінця тижня температура повітря дещо знизиться і сягатиме 6 градусів морозу. На завтрашній день чекаємо хмарну погоду з проясненнями, часом дощ. Вночі та вранці слабкий туман. По температурі повітря на ніч по області чекаємо 1-6 градусів тепла. Вдень 4-9 тепла. По місту Тернополю на ніч 1-3 тепла, на день 4-6 тепла. Надалі 15 листопада буде хмарно та з проясненнями. Очікується невеликий дощ, подекуди з мокрим снігом. Нічна температура повітря становитиме 0,5 градусів тепла. Вдень – 3,8 тепла. 16 листопада, знову ж таки, погода буде хмарною та з проясненнями. Вночі невеликий мокрий сніг, вдень істотних опадів не передбачається.
Температура повітря нічна становитиме близько нуля. В день стовпчики термометра покажуть 2-7 градусів тепла. 17 та 18 листопада буде без опадів. Температура повітря вночі знизиться до 1-6 градусів морозу. В день чекаємо 1-6 тепла. Такі новини на цю мить. Більше вам розповість моя колега Богдана Сарабун о 17 годині. Я ж бажаю вам вдалого продовження дня і до зустрічі тут завтра.